Презентация доменів інтернетних. У нас є такий замовник великий, який продає такі девайси, які служать фаєрволами між комп'ютером, ну, між внутрішньою мережою фірми і інтернетом. І одна із функцій, там можна задавати, які категорії, наприклад, інтернет-сайтів буде цей фаєрвол пропускати. Допустимо, якщо там в тебе є дитячий садок, організація, то можна там порнографію заборонити, не пропускати. От, якщо, допустимо, там є інститут, можна, допустимо, дозволити наукові сайти, а моди заборонити. А якщо там, наприклад, в тебе фірма, яка займається модами, то можна моди дозволити. Ну і, відповідно, є таких багато категорій. От тут я, для прикладу, там навів дві категорії, там по декілька сайтів. От Search, там Google, там і інші сайти, і там транспорт категорія. І потім у цих категоріях, відповідно, на фаєрволі можна настроювати це. Значить, для того, щоб ці категорії можна було до мене ці розпізнавати, які до якої категорії належать, відповідно, створюються такі списки доменів, вони створюються двома способами. Перший спосіб – це ручний, який історично так починалося, що вручну класифікували ті домени. І другий спосіб – автоматичний. Ну, на даний момент, якби в першу чергу пробується класифікувати автоматично, то що не вийшло класифікувати автоматично, то йде на ручну класифікацію. Ну, яким чином класифікуються домени автоматично? Береться той домен, який потрібно, з нього, з цього домена добувається HTML-контент, і потім, значить, він токенізується, тобто робиться такий ток-файл, в якого є самі токени, тобто чистий текст цього домена мінус HTML-маркап. І потім юзається якийсь алгоритм машин-лярнінгу для того, щоб визначити цю категорію. Значить, юзається він якби в дві сторони, тобто один раз він трейнується, базуючись на ручних даних, як там вручну категоризували. А потім другий раз вже, відповідно, він застосовується для того, щоб нові домени категоризувати. От, приклад HTML-них даних, це для кожного домена буде такий HTML-файл, звичайний HTML. Нічого особливо нового тут нема. Оце так ток-файл виглядає. Тобто він вибирає всі слова, які там є в цьому HTML-і, їх токенізує. Там я ще буду далі показувати більше прикладів цього. Тобто, виходить такий токен, якби тут є дві крапки, якщо там не просто слово, і зліва від двох крапок це там мета-інформація, звідки він взявся, там, допустимо, з тайтла, з рефа, чи звідки він получився. А справа після двох крапки це є саме слово. Ну, допустимо, там автомобіль Mac. От, це слово взялося з якогось там гіперпосилання з хрефа. От, получився такий комбінований токен. Значить, використовується ну, саме слово в цій категоризації. Значить, для того, щоб, ну, тобто була система, яка до того категоризувала, написана американцями там 10 років тому, яка базувалася на байесі, розраховує там ймовірності для кожного слова і даної категорії, і потім категоризує по ньому. Ну і наш Data Science Team, після того, як то проаналізував, якби, що там є, запропонував заюзати такий новий алгоритм, який називається, ну, розробити на базі Word2Vec. Значить, це Google, ну, ресерчерами Google був розроблений такий алгоритм для того, щоб розпізнавати смисл текстів. Цей алгоритм базується на векторному представленні слова. Тобто кожне слово представляється як вектор. Є два там представлення. Перший такий простий – це так званий банкотинг кодінг. Тут він на схемі зображений як input вектор. Тобто, допустимо, в нас є 10 тисяч слів, то кожне слово буде мати свій номер, і вектор буде мати 10 тисяч позицій. Яке слово це є, то там буде одиниця. Наприклад, там слово ans буде відповідати третя позиція, для прикладу, тут на схемі. І таким чином ці от слова можна згодовувати ці нейронні мережі і TensorFlow. Тому що вони працюють з матрицями, то, відповідно, треба якимось чином векторним представити. І на виході
якби ця нейронна мережа повинна теж давати вихід теж в формі вектора, який представляє слово. Значить, яка логіка цієї word-to-vec-моделі? На вході ми будемо передавати слова, які знаходяться в окулі цільового слова. Тобто, якщо у нас є якась там фраза, в ньому там зустрілося слово «анс» в певному контексті, то оці інші слова, які були крім того слова «анс», будуть передаватися на вхід. І задача нейронної мережі буде передбачити оце слово «анс», використовуючи інші слова, тобто без знання про саме це слово. І будується, от там є структура мережі, і всередині є такий скритий слой, як правило, там довжиною 300 нейронів. І він тренується, і будуються ваги для цього скритого слоя, таким чином, що для кожного слова там буде своя комбінація цих ваг. І потім, коли ця нейронна мережа натренується і може вже добре передбачати вихід, ну, тобто це слово на основі оточуючих слів, то оці ваги внутрішнього цього рівня, вони називаються word embedding і використовуються як вектори для представлення цього слова. Тобто вони якби відображають там певний його зміст. І потім можна за допомогою цих векторів там визначати, які слова подібні по змісту і тому подібне. От. І цей результуючі представлення, там, як правило, 300 елементів векторів, вектор довжиною 300, називається word embeddingами і там далі використовується. Ну, детальніше можете подивитися це в гуглі, бо якби все тут не розкажеш в двох словах. В цілому треба сказати, що механізм роботи цього не дуже зрозумілий. Тобто відомо, що от воно якось там дозволяє в деяких випадках визначати зміст слів і тому подібне, але до кінця воно не є зрозуміло, як воно працює. Ну, це в тому, що кожне слово перетворюється у вектор із 300 чисел, і потім, оперуючи цими векторами, можна робити різні операції. Ну, наприклад, знайти там подібність двох слів, порахувати дистанцію між векторами, і можна знайти, наскільки ці слова подібні по змісту. Якщо брати, наприклад, різницю між двома словами, то це буде репрезентувати певне співвідношення між цими словами. Наприклад, є там такий дуже відомий приклад, береться різниця між словом вектором, який представляє слово чоловік і слово жінка, да? І ця різниця використовується для того, щоб зі слова король перейти до слова королева. От, з допомогою векторної алгебри. І от за допомогою цього алгоритму там вдавалося ресерчерам побудувати от такі от рівняння. Ну, тут є приклад цього, тобто в нас там в векторному просторі кожне слово представляється якоюсь точкою, і от коли ми переходимо від одного слова до другого, то формується оця от різниця, представляє певне співвідношення. Наприклад, один там напрямок буде представляти співвідношення там між чоловік і жінка, або король і королева. Тобто слова ці різні, але самий вектор, який представляє цю різницю, він буде подібний. От. Або, наприклад, тут в другому прикладі представлено там перехід від теперішнього часу до минулого. Да? Це теж такий вектор, який буде для відповідних слів дозволяти знайти їхні минулі форми. Ну, ще там для речень і тому подібне. От. Ну, тут відомий цей приклад король-королева. Тут на цій схемі роз'яснений більш детально. Значить, тут є от вектор король і вектор королева. Так? Значить, яким чином ми переходимо від короля до королеви? Спочатку ми від вектора король віднімаємо той вектор, який дорівнює слову чоловік, додаємо той вектор, який дорівнює жінка. От в результаті, от тут на другій схемі показано, що получається. І таким чином результуючий вектор попадає в ту точку, де є слово queen, королева. От, тобто результуюча формула буде король мінус чоловік плюс жінка. І таким чином знаходить слово королева. Значить, є багато таких різноманітних прикладів, які от приводяться, наприклад, там вектор різниці між Францією і Парижем. Ну, це є співвідношення, ну, як від країни знайти її
столицю. І от якщо до Італії, до слова Італія додати, то получається Рим, там до Японії, Токіо. От таке, наприклад, співвідношення, або допустимо, там співвідношення більше. От. І таким чином для інших слів теж можна знайти, там, наприклад, де холодний, то буде холодніше. Ну і такі от приклади різні вони познаходили. Це все досить цікаво. Ну, я хочу сказати, що коли я пробував такі приклади шукати, то в мене це не так успішно вийшло. От, тобто в моїх експериментах індивідуальні слова не працюють з цим добре. Якщо говорити в середньому про визначення змісту тексту в цілому, да, то це якось більш-менш працює. А якщо конкретні слова, то в більшості випадків воно не працює. І ну, якби, я думаю, що в цих от прикладах, які приводяться, в основному приводяться такі хороші приклади, які получилися. А якщо ну, брати всі підряд, то там є багато, які не получаються. Я, скажімо, на цьому прикладі, тут це добре видно, що тут є такий цікавий приклад, коли, значить, Сільвіо Берлусконі, тобто перехід від назви, від фамілії президента до імені, да? От, і тут є там Саркозі, Ніколя, Путін, Медведєв і так далі, Обама, Барак. Значить, видно, що для Путіна то, що воно знайшло Медведєв, це якби не дуже хороша відповідь на питання, тобто, може, з точки зору американських ресурсів, які не сильно шарять в російській політиці, це якби більш-менш підходяще здається, але так як ми тут ближче до Росії знаємо, що Медведєв це не є ім'я Путіна, а це фамілія іншого президента, який офіційно зовсім інший, чим Путін, от, то це не можна сказати, що це дуже точне попадання. От, так що в конкретних випадках воно може не дуже точно попадати, але в цілому якби цікавий підхід і багато різних цікавих прикладів вони продемонстрували. Ну, ще один, тут така є схема пошук країни по цьому, ну, столиці країни по назві країни. Ну, це, якби оця різниця спроєктована на реальних векторах в двохмірному просторі. От, ну, і видно, що ці всі вектори, які показують це співвідношення, вони більш-менш в одному напрямку йдуть. І таким чином можна визначати столицю країни по її країні. От. Ну, які переваги в цього алгоритму порівняно з іншими, ну, тими, які були, типу Decision Tree і Bayes? Ну, перше, що можна використовувати якби контекст токена, а не сам токен, тому що часто є такі випадки, що є якісь слова подібні по змісту, але вони не мають якихось спільних там спільних частин, і вони пишуться по-різному, відповідно. Якщо просто шукати по даному слову, то тільки саме це слово би використовувалося в алгоритмі, і треба мати в тренуваному матеріалі, щоб іменно такі слова були. А подібні по змісту, але різні по написанню, вони ніяким чином не будуть використовуватися. От при цьому векторному підході використовується контекст, і таким чином подібні по змісту слова будуть використовуватися, навіть якщо в тренуваному датасеті конкретно таких слів і нема, а тільки є подібні по змісту. Друга перевага, що оці вектори, вони якби, які показують співвідношення між словами, вони трейнуються, Google їх натрейнав на великому своєму датасеті, і можна використовувати вже ці натрейнені дані, а не будувати свої, тому що цей датасет може бути набагато менший, і на ньому знайти це співвідношення буде складніше, і тому ефективність буде менша. А так можна використовувати ті гуглові вектори, які на великих датасетах, які Google використовує з браузерів з інтернету, вони натренені. І таким чином можна використовувати ну, цей об'єм знань, який із цих великих датасетів можна взяти. Ну, значить, далі наші якби перші експерименти, тобто коли ми запустили цей алгоритм продакшн, то виявилося, що він десь класифікує 35% доменів успішно. Ну, далі досліджували, чому якби інші домени не класифікуються, що там можна було би покращити. Ну, було знайдено декілька причин, основна з яких є багато доменів, яких мало контенту. Тобто там, ну, наприклад, може бути домен, якому взагалі там 5 слів, наприклад, на сторінці. І коли цих слів мало, тоді це працює погано, а коли слів багато, тоді працює це добре. Ну, обдумавши ті всі там можливі покращення, зробили другу ітерацію.
значить, там було декілька таких імпрументів, які встигли зробити за цей час. Ну, один такий імпрумент – це провели експерименти, щоб затрейнити ці вектори на нашому датасеті, а не використовувати ті гуглові. З одної сторони, якби гуглова база набагато більша, але вона все-таки не є заточена під наші потреби, а наша база, вона хоч менша, але заточена конкретно для нас, тому не сильно зрозуміло, що краще, попробували різне і, значить, зупинилися на тому, щоб все-таки тренувати самі ці вектори на нашій базі. Друга така суттєва була зміна. Є такий, значить, відомий список доменів Alexa Top Million, це мільйон доменів з інтернету з найбільшими репутаціями. І ми, коли почали формувати датасет, то почали, ну, використовувати ці Alexa домени як пріоритет. Тобто це, як правило, домени, які вже давно знаходяться в інтернеті, на них багато контенту. Ну, тобто, грубо кажучи, от є cnn.com. Це домен, який існує дуже давно, на ньому вже куча контенту, і якщо на ньому трейнути, то там багато можна взяти з нього контенту. Якщо, допустимо, хтось там відкрив якийсь сайт нової газети, да, і та газета ще ніякого контенту не має, там пару сторінок, там буде контенту набагато менше. Відповідно, якщо віддавати пріоритет цим перевіреним доменам з Alexa, то виходить кращий вхідний датасет. Там більше контенту, він більш релевантний. Ну, для деяких категорій в Alexa немає достатньої кількості доменів, тоді вже використовуємо, які є в нас. Але там, де, допустимо, в нас є мільйон доменів, то ми можемо вибрати там 2000 якихось кращих, які є в Alexa, залістані, і тоді виходить більш якісний тренінговий датасет. Ну і пробували також різні структури нейронних мереж, там, ну, от у нас там кластеризацію по-різному робили, потім забрали і тому подібне. Та, ну, після всіх цих змін, якби добилося десь 45% категоризації доменів всього. Ну і оскільки в продакшн, якби ми запускаємо такий, якби, слайс, який більш надійно скатегоризований, виставляється трешолд там, де піднімається, щоб було precision 90%, щоб була надійність категоризації. І з таким пресиженом то десь 10% категоризується зараз. Ну, це якби оті результати, які були получені на цій моделі Work2Vec гуглові. Якщо якісь питання, то перебивайте, питайте зразу, не чекати до кінця. Ну, зрозуміло, що 10% це ще не ліміт, хочеться більше. І тоді американці зробили таке дослідження велике, вони, ну, щоб перепробувати на наших датасетах всі можливі методи, які є у світі, і подивитися, чи, ну, в якому напрямку краще йти і чого можна там добитися. Ну, як бачите в цій таблиці, тобто там є в колонках там різні моделі, які використовуються в рядках різноманітні методи класифікації, там CNN – це нейронні мережі, там далі Bias, SVM і тому подібне. І в колонках там, от є, там де V2V це Google Work2Vec, ця модель, ну, в нашій реалізації Back of Words це якби більш проста модель, яка просто бере слова. І в крайній колонці там показано, скільки це займає часу, тобто, наприклад, нейронні мережі там займають около дня, їх треба на гляді пропускати, багато потрібно CPU Power. Інші там деякі моделі, які можуть швидше працювати, більше з них дають менше результатів. Ну і в цілому, якби, ситуація така, що сильно більше 45% добитися ні з якою моделлю не вдається. Більше здають менше, ну, деякі там на пару процентів більше дають. І, якби, висновок, який зробили американці, що, в принципі, це є state of the art, що сучасна наука більше не дає можливості вже зробити, тобто, в принципі, всі методи десь обмежені тими 45%. Значить, другий такий момент є, коли ми покращили цей тренінговий датасет, почали брати з Alexa домен, то у нас заінтродюсилася ще додаткова проблема. Тобто, виходить як, наприклад, сайти типу CNN.com, які ми набираємо в трейновий датасет, це є старі сайти із великим контентом, вони на протязі років.
формувалися. А то, що нам треба класифікувати, це якісь нові сайти, які з'являються, не були класифіковані раніше. Тобто хто зареєстрував сайт, і він там ще багато контента не набив на нього, і цей сайт нам потрібно класифікувати. Тобто оцей тестовий датасет, на якому ми рахуємо результати, він виходить статистично інший, ніж трейновий датасет. І практично всі методи, які розроблені в машин-лярнінгу, вони заточені під то, щоб трейновий і тестовий датасет це були виборки з одного і того, щоб вони були статистично однакові. А тут вони статистично різні, і виходить так, що коли ми трейнуємо, то нам, наприклад, виходить результат 85% класифікації коректної, але на тестовому датасеті виходить 45%. Тобто ми реальних результатів не бачимо, поки на реальному датасеті ми це не запустимо класифікацію. І от є така от різниця між трейнами і тестовими даними, це ненормально, але існуючі фреймворки не вміють то хендлити, і якби пробували різні і різні методи, і ви показали, що ця різниця між 85 і 45%, вона, в принципі, проявляється на всіх методах, і зафіксити за допомогою переходу до якогось іншого методу це не виходить. Ну, після того дали це робити мені, подивитися, що тут ще можна зробити все в цьому. Ну, і я почав інвестигейшн. Ну, якби перший висновок, що ніякі існуючі методи і фреймворки не дають можливість зафіксити оцей от різницю між трейновими і тестовими датасетами. І для того, щоб то якось фіксити, то потрібно розробляти свою модель, яка буде принципово інша, ніж то, що є. Далі, які покращення можна зробити, знаходячись, так сказати, в межах ідеї про текстові репрезентацію даних. Значить, дві такі ідеї, два напрямки, які можуть давати серйозне покращення. Перший – це є використання токена, ну, контенту токена. Тобто, наприклад, у нас є там слово, допустимо, там процесор, так? Значить, якщо це слово просто десь зустрічається в тексті, так, то воно не настільки є важливе для визначення, скажімо, теми даного тексту. Якщо, допустимо, це слово зустрічається в самому тайтлі, в заголовку HTML сторінки, то воно набагато з більшою ймовірністю означає, що вся ця HTML-сторінка, вона присвячена процесорам, там, комп'ютерам чи чомусь такому. Тобто цей контент можна враховувати, і саме це слово по-різному інтерпретувати в залежності від того, звідки воно береться в HTML, з якого місця HTML, з якого контенту воно береться. Друга штука – це дистанція між токенами. Тобто, наприклад, якщо у нас є там фраза, там, хочу, допустимо, продати процесор, да? То ці слова знаходяться безпосередньо одно біля другого, і напевно, що слово «продати» воно відноситься до слова «процесор». А якщо, допустимо, у нас є щось типу, там, в мене там в комп'ютері є процесор, потім мегабайт тексту, а в кінці я хочу там продати рояль, да? То це слово «продати» від процесора буде відділено одним мегабайтом тексту. І в такому випадку вони швидше всього є не зв'язані. В смислі. Відповідно, цю дистанцію теж можна враховувати, наскільки воно близько чи далеко використовувати під час побудови самих фічі. От я провів такі експерименти. От, ну, тут я показую, як можна враховувати HTML-контент цей. Ну, це є приклад ток-файла, тобто для якогось домена витягнутий HTML і для нього вичислені ці токени. Ну, тут видно, що спочатку йде токен з тайтла, там тріал, це заголовок сторінки. Потім є keyword email, в keyword-ах він є, тобто ця сторінка відноситься до фрімейла, якийсь там сайт, який дає фрімейл на вебі. Далі там є keyword marketing, description, email marketing, це є з description HTML взято. Потім пішли прості вже слова, тобто цей smart, messenger, cost-effective, email marketing tool. Це вже просто пішов текст, він без нічого, без ніякого маркапу. І далі знову там починається якийсь href, і пішли якісь маркапи. І ну, тут для прикладу я говорю, що title trial, це означає, що слово trial було запарсено із тайтла.
цього веб-сторінки. Ну і Word2Vec модель, вона просто юзає саме слово, тобто то, що після двох сторін, після двох крапки йде. Ну і от, щоб продемонструвати різницю в активності, я беру такий приклад, як слово free. Тобто це слово free, якщо воно саме по собі зустрічається в тексті, то це дуже таке поширене слово в англійській мові, яке всюди, де хоч зустрічається, і воно, в принципі, не особо там щось означає. І як предіктор для категорії email, воно не буде якби дуже багато, дуже хорошим предіктором. Але якщо ми візьмемо тільки таке слово, яке зустрічається в ківорд-ах, тобто там, де роблять сторінку, наприклад, free email, то спеціально для цього додають в ківорд-ах сторінки, що це слово free email, воно є іменно в ківорд-ах сторінки. І тоді це слово free, яке іменно в ківорд-ах буде братися, то воно виявляється набагато кращим предіктором. Щоб так просто це продемонструвати, там не пишучи ніяких програм і якби не маючи зв'язаних з цим там проблем, я просто роблю греб. От зараз, ну, в першому тут я знаходжуся в категорії mail, і коли я роблю греб kv-free, то мені показує, скільки файлів, кожен файл це якби один домен, скільки файлів мають таке слово kv-free. І от видно, що їх 1200, а якщо просто слово free грепати, то їх буде 3000. Потім, ну і всього, коли я грепаю тут просто пусту строку, то це показує, скільки всього в мене є доменів в даному датасеті в цьому каталозі. Потім я виходжу вверх, і в каталозі тренінга в цілому я грепаю зразу по всіх категоріях. І от ми бачимо, що там 13 тисяч воно знайшло kv-free, 308 тисяч знайшло просто free, і 742 тисячі було всіх доменів в даному датасеті. І далі я рахую ефективність цієї фічі. Тобто ділю, наскільки часто вона зустрічається в таргет категорії, у всіх категоріях зразу взяти. Ну і видно тут в отпуті, що слово free зустрічається приблизно в половині 0,5% всіх слів, тобто наугад, ну, тобто всіх категорій, і приблизно 0,4 співпадає в категорії email. Ну, точніше, навпаки, в категорії email 0,5, а взагалі 0,4. Тобто це не дуже хороший предіктор буде, просто слово free, що 0,5, що 0,4 – це приблизно одна частота зустрічальності. А якщо брати kv-free, то різниця буде 18% і 0,17%, тобто більше, ніж в 10 разів. Таким чином, якщо ми будемо брати оцей, то, що у нас ківордів береться, оце слово free, то воно буде в 10 разів кращим предіктором, ніж просто слово free. От, таким чином можна набагато кращі фічі генерувати на вхід алгоритму і піднімати його ефективність. Далі другий приклад, як можна дистанцію між токенами використовувати. Значить, тут я придумав для прикладу такий, тобто я розширяю цей, значить, цю фічу, використовуючи друге слово free email. Тобто для якраз категорія сама відноситься до free email, то це така дуже наочна фіча. Значить, тобто я беру перше слово kv-free, перший токен, і слідуючий email, але я буду враховувати не тільки якби всі, але й тільки на певній дистанції. Значить, в даному випадку я з цим грепом я апроксимую цю фічу, тобто оригінальна фіча виглядає так, що є слово kv-free, потім на дистанції 7 токенів слово mail. Але тут з грепом я замість дистанції 7 токенів буду використовувати просто проміжок тексту від 0 до 100. От. Це якби не зовсім точно, але все одно наближено відображає результат і більш-менш його демонструє. Тобто, якщо я грепаю просто kv-free без врахування дистанції, тобто там kv-free, потім будь-що і після того mail, то виходить, воно знаходиться в 1259 випадків в цьому мейлі, а якщо я грепаю з цією дистанцією, то 1251. Ну і в загальному в 6 тисяч всіх айтемів в датасеті. Тепер я виходжу вверх і грепую по всьому тренінговому датасету. Значить, без врахування дистанції в мене буде 6 тисяч, тобто, щоб там взагалі такі слова зустрілися незалежно від дистанції, а на дистанції від 0 до 100, щоб вони зустрічалися, таких буде 1410. Ну і в загальному 749. І тепер рахуємо, який буде precision і recall, якщо ми будемо знаходити, скільки воно правильно знайде і скільки, наскільки це буде точно. Ну і результати такі.
що якщо брати просто без дистанції ці слова кафе email, то воно буде 18% знаходити, і 19% буде precision, тобто 8 із 10 будуть неправильні, да, знайдені. Ну, це, в принципі, якби для одної фічі це є нормально, але тому що модель складається з багатьох фіч. Але тут я показую, як буде воно виглядати, якщо додати цю дистанцію. І тут буде recall 18%, тобто 18% воно знайде в датасеті, і точність буде 88%. Тобто це вже, в принципі, такий досить пристойний рівень навіть був би для цілої моделі, а для одної фічі це дуже добре. Ну і в реальності результат ще набагато кращий, тому що якщо брати оригінальну фічу, яка має 7 токенів, по правильному рахувати, то воно десь 50% знаходить правильно зі 100% точністю на датасеті. І для порівняння можна сказати, що вся ця WorldWeb модель, вона в принципі ніколи не давала 100% точності з 50% реколом в цілому. А модель це набагато більша, тобто вона десь має 30 МБ на кожну категорію. Тобто вся модель там буде багато гігабайт, а на категорію буде десь 30 МБ. Якщо цю фічу порахувати за 30 байт, то вона дає більшу точність, чим взята модель, і при цьому займає мільйон раз менше місця. Тобто співвідношення ефективності, якщо так порахувати, в мільйон раз буде вище. Це показує, наскільки ця фіча, ці інші дистанції можуть бути більш ефективні. Так. Далі для того, щоб всі фічі юзати, потрібно робити нову модель, тому що експерименти показали, що з існуючими моделями все-таки вони не витягують цих можливостей даної фічі, ну і плюс не вміють працювати з цими розбалансованими датасетами. Ну, я почав розробляти нову модель, оскільки якби для початку я імплементую в Python, що накладає відповідні обмеження і по швидкості, і інші, то я обмежився для початку певними спрощеними підходами. Тобто для початку зараз ця модель тільки працює з цими контекстовими токенами, а оці от токени, які враховують дистанцію, ці фічі вона не використовує поки що. І я поки що зайнявся тільки категорією транспорт. Тому що, по-перше, щоб в одної категорії працювати, це все швидше і менше пам'яті займає, легше це робити. По-друге, коли там насправді починаєш це досліджувати, то насправді не все так просто класифікувати, інколи виникають неясності навіть у мене, що до якої категорії має відноситися. То транспорт – це порівняно така проста категорія, це навіть не треба бути native спікером, щоб там розібратися у всіх деталях смислу, і завжди можна зрозуміти, це транспорт чи не транспорт. Хоча, як потім виявилось, навіть це не зовсім так тривіально, але, скажімо, ця категорія набагато більш зрозуміла, чим багато інших. Перші результати, які я отримав, що коли я почав дивитися, воно категоризувало там, якісь домени, і для того, щоб покращувати, я дивлюся на ту різницю. Модель там класифікує так, то а ручна класифікація інакша, де там помилка. От. І виявилося, що на трейному датасеті в більшості випадків помилка є в ручній класифікації. Тобто я довів до того, що коли моя модель показує, що це є транспорт, а в трейному датасеті виявляється, що це не так, то це, як правило, помилка ручної класифікації, а не помилка алгоритму. І видно, от є тут такий слайд, який ілюструє це. Тобто, грубо кажучи, так, якщо в двох словах пояснити, як воно має працювати, є там скорингова функція, яка визначає таке число, скор, який показує, наскільки ймовірно, що цей домен є транспорт. І от я їх сортую зверху вниз, ті, що наверху, це ті, що з найбільшою ймовірністю будуть транспорт, а ті, що внизу, з найменшою. І потрібно виставити threshold, вище якого буде вважатися транспорт, а нижче якого вже буде не транспорт. І тут видно, що якщо виставляти цей трешолд автоматично, якщо так спрощеним таким алгоритмом сказати, тобто воно йде зверху вниз і доходить до першої місклас класифікації. Допустимо, на першій помилці воно виставить, що це
значить, отут границя транспорту. Тобто все, що зверху, це буде 100% транспорт, а внизу це буде не транспорт. І вже цей трешолд, щоб поставити, воно буде йти шукати першу помилку. І от воно, якщо так механічно би йшло, то воно на цьому домені Cars for Sale зупиниться, який є категорією його аукціон. І воно таким чином виставить цей трешолд. І об'єм того, що буде розпізнано, тут показано червоним, з червоною цим прямокутником, ну, тобто приблизно там 15 доменів буде. Але якщо подивитися це вручну, то видно, що цей домен Cars for Sale, це насправді теж транспорт. Тобто його коректна категорія мала бути би аукціон і транспорт. І тоді, якщо його виправити, то можна трешол допустити і буде більше доменів розпізнаватися. Ми дійдемо до домена Tuning Speed.ru, але якщо подивитися, він має категорію шоп, ну йому теж цілком може дати категорію шоп плюс транспорт, тому що він продає якраз якісь речі для транспорту. Якщо поправити ще це, то відповідно цей трешол допуститься ще вниз, і тоді у нас вийде трешол, з якого десь там 50 доменів буде це право розпізнавати. І оце от зеленим прямокутником показано об'єм розпізнавання, який буде в цьому випадку. Тобто, якщо поправити ці всі класифікації в трейному датасеті, то набагато більше буде розпізнаватися доменів, і набагато більше буде ефективність алгоритму. Таким чином ми вже впираємося не просто в саму ефективність алгоритму, а в самий датасет. Тобто ефективність алгоритму вже лімітується датасетом, і потрібно правити той датасет, щоб витягнути з нього повністю ефективність, яка можлива. Ну і другий момент, який тут цікавий, що алгоритм працює краще, чим ручна класифікація. Це теж само по собі говорить, само за себе. Відповідно, перші результати, які є, значить, на тестовому датасеті я десь орієнтовно получаю 30% розпізнавання, порівняно з тим, що World of Ec модель дає 10%. Це вже в три рази більше, чим Google модель. І при тому, що я зараз це якби ще не можу до кінця поміряти, тому що багато є доменів, які вважаються помилками зараз. Але коли я дивлюся, то це є помилки в принципі в ручній класифікації. І теж треба якби з кастомером домовитися, він це перекласифікував, тоді можна буде порахувати точно. А так я більш-менш рахую на свій розсуд. От, ну якби мені стімається, що після правильної класифікації буде десь 30%. Але, ну якби ще крім того, коли зробиться трейновий датасет, правильно рекласифікується, там теж буде збільшення ефективності. І якби основна проблема, яка зараз виявилася з реколом. Тобто завжди ми боролися за те, щоб точність була висока, але в моїх експериментах зараз цією моделлю, то фактично я так бачу, що точність в мене вже набагато вища, ніж ручна. Тобто фактично я можу довести точність до будь-якої мислимої точності, і проблема тільки зає з реколом. От таким чином це теж такий цікавий момент. Як правило, всі ті моделі, які є, які відомі, то вони мають проблеми іменно із точністю, і дуже складно цю точність підняти, скажімо, до рівня ручної. Як правило, ставиться задача там якось наблизитися там на 90% чи наскільки. От. І я тут відібрав, скажімо, 500 доменів, які мають різні вердикти, тобто алгоритм дає, що це транспорт, наприклад, а ручна класифікація на стороні кастомера, що це не транспорт. І послав це кастомеру, щоб вони це якби подивилися на своїй стороні, ну і в принципі вони погодили, що дійсно у більшості випадків це треба рекласифікувати в сторону алгоритму, тобто точність алгоритму вже є вища, ніж ручна. Тут практично ніякий інший метод машин лернінгу не дає. Ну і треба сказати, що я там ще невелику частину застосував із того, що можна було робити, то якби в зв'язку з обмеженими ресурсами і часом, і іншими факторами, то починається з того простішого, що можна легше реалізувати. Але в принципі ще можна йти вперед, і після того, як буде датасет зафіксаний і так далі, то ще є великий спец для покращень. Зараз якби основна проблема — це є датасет, і тут треба якби це не тільки від мене залежить, це треба з кастомером все узгоджувати, щоб він погодився там рекласифікувати і що це правильно. Але після того, як це все зроблено, якщо б була потреба ще підвищувати точність, то ще є багато можливостей йти вперед. Ну, зокрема, там можна ті юзати фічі з дистанціями,
не буде довше займати часу, але буде ще піднімати ефективність. Ну і багато там інших ідей. Ну і які кінцеві мої висновки по цьому експірієнсу. Є багато різних алгоритмів текстової класифікації, які там визначають смисл тексту, категоризують і тому подібне. Але всі вони, ну, ще далеко, якби далекі від досконалості, і ще є великий, якби, простір для покращення в них. Другий момент, що, наприклад, от деякі питання, які в нас виникають в практиці, вони в тих алгоритмах взагалі не досліджувалися ще. Тобто я, скільки, наприклад, намагався знайти хоч один науковий якийсь пейпер, який досліджував це питання таких незбалансованих датасетів, про які я показував, що у нас трейновий датасет є статистично один, а тестовий статистично інший. І якось це треба робити. То навіть наукових праць нема, які би це описували, не говорячи вже про якісь закінчення алгоритми, чи фреймворки, чи щось таке. Тобто там ще дуже багато є, що можна досліджувати. Такі принципові питання, які от в нас на наших прикладах, то вони в два рази міняють ефективність. От 85% на трейному датасеті, 45% на тестовому. Це в два рази різниця. І це набагато більша різниця, чим будь-які інші там моменти, які виникають в практиці. Тим не менше, оцей головний момент ніхто навіть не досліджує, не описує, і ніяких підходів теоретичних до нього ніхто не публікує. Ну і третій такий висновок, що не треба там боятися того, що Google — це така величезна контора, і що вона розробила там такий алгоритм, і це неможливо вже покращити. Навіть, ну, це state of the art, всі на нього зсилаються, вважається найкращий в світі, і там всі інші методи пробують, вони там не можуть наблизитися, або там міняється результат на проценти. От як бачите, я в три рази його перформлю, і це ще не ліміт. Тобто є куди йти, і не треба там нічого боятися, можна там ще розробляти набагато кращі, якби, алгоритми, і ще простір для покращення дуже великий. Ну, в принципі, в мене все. Якщо є якісь питання, питайте.